боксера було, до речі, дуже незвично. Мало того, що ведучі працювали у такому, як завжди, режимі, як треба працювати у карантині, так ще і гості, і ведучі, і оператори всі були в масках. Доброго ранку вам, як ви після вчорашнього ефіру? Доброго ранку, Максиме, доброго ранку нашій аудиторії. Не просто працювати в масці, але це вимушені дії, які ми мусимо приймати, тому що в студії перебуває близько 10 людей, і ці люди весь цей час, коли триває ефір, а це до 2 годин є в одному приміщенні, ми не можемо гарантувати, що всі і гості, які до нас приходять, звісно, що там ми просимо їх не кашляти перед ефіром або принаймні попередити про те, що вони відчувають якісь симптоми, але гарантувати цього ми не можемо і собі, і своїй команді також. Тому маски, до них є багато питань і за, і проти, однак мені здається, що все-таки зайвою вона не буде. І якщо це може вберегти чиєсь здоров'я, то треба це робити. Знаєте, маски зараз увійшли, напевно, в такий дрес-код світовий, як засіб гігієни і засіб поваги один до одного. Бачите, що робиться в Китаї. Тобто, хто б що не казав про користь носіння чи не носіння маски, я буквально сьогодні вранці дивився репортаж з Уханю, де, до речі, в них відкрили магазини. В них просто відкрили продуктові магазини і люди вже щасливі. Тобто, більше вони нікуди ходити не можуть, крім продуктових магазинів, але виключно в масках в кожному магазині, як в нас вже у Львові це відбувається, і мені це також приємно. Перевіряють температуру. І без масок не пускають. І ще є певні додатки. Угу. У кожного китайця є певні додатки, і коли він заходить в цей магазин, я так розумію, що люди на вході в магазин щитують людину, яка зайшла, і це також контролюють, скільки ця людина ходить по магазинам. Тому давайте, знаєте, в Ухані було страшно, зараз страшно в дуже багатьох країнах, в Італії страшно, в Іспанії страшно. Бачите, Сполучені Штати Америки вже обійшли Китай за кількістю захворілих, 84 тисячі. Давайте розуміти, що ми маємо зробити все, аби так страшно не було в нас. Ви знаєте, вчора якось так от у вас було 6 гостей, але дуже багато було онлайн-гостей, які виходили на зв'язок із вами, і ви так от об'єднували усіх, і дуже багато слушних думок було вчора у вашій програмі. Так, це зараз це той найдієвіший метод, і те, що нам якби також легко використовувати, це скайп-зв'язок. В принципі, можемо вімкнути будь-кого, доєднати до нашого ефіру, і від цього наш ефір аж ніяк не страждає. З нами була скайпом заступниця міністра охорони здоров'я пані Ірина Микичак. Цей карантин дасть можливість, такий жорсткий карантин, який, на жаль, не всі дотримуються, не всюди дотримуються, дуже по-різному в різних містах і територіях. І особлива проблема сьогодні, я думаю, ви знаєте, з ринками. Про це багато говориться, і їх роботу треба також обмежувати. Попри і головний державний санітарний лікар вже дав частково свої рекомендації, зараз будуть посилювати. Бо цей карантин дасть можливість розтягнути в часі динаміку зростання захворюваності і дасть можливість втримати нашу систему охорони здоров'я від масового поступлення. І що найважливіше, зберегти ресурс кадровий. Тобто зберегти сили фізичні наших медичних працівників, щоб, бо ви ж розумієте, якщо впадуть, так грубо кажучи, медичні працівники, то не буде кому рятувати наших пацієнтів. Китайці нам сказали таку річ, що 3 місяці їхні медики як зайшли в свої госпіталі, так і працювали в тих госпіталях. Вона говорила багато чого нам інсайтів, тому що, ну, якби вона місцева, ми її знаємо, ми із журналістами, із політиками, вона зі всіма спілкувалася. Про що вона казала? Що от ці системи, системи, власне, аналізи, які будуть проводитися, які прийшли з Китаю, нам ці тест-системи вже більш поглибленого зразка, вони нам дадуть можливість виявляти більше хворих, а більше хворих – це зрозуміло, що є можливість якось зрозуміти, де може бути епіцентр, його зразу усувати. Зрозуміло, що це не така велика кількість, як є чи в Німеччині, чи навіть в Італії, але, ну, ці цифри є, і ми мусимо розуміти, що це все одно якось ситуацію та змінить. Давайте послухаємо, у нас був лікар в студії, пан Когут. От його послухаємо, що він думає про тести. Щодня ми можемо робити ад максимум лише 24 тести. А чому міський голова Львова каже про 100? В нього в соцмережах зараз пише 100 тестів. Я не знаю, звідки він бере такі дані. Говорити можна все за завгодно. Напевно, варто було запитати все-таки наші можливості. Тому що це не то, що швидкий тест. 24 тести. Орієнтовно так, 24 тести. Ми зараз продумуємо ще один варіант, щоб на базі нашої лабораторії використати
можливість відкрити ще одну, будемо говорити, лабораторію на тих самих площах, це трошки збільшить пропускну здатність, так би мовити, наших. Але це все одно не будуть тисячі, як це. Ні, це тисячі не буде. І як в Тайвані, реальність, що говорив пан Микола, що якраз це і врятувало людей, тому що це дуже багато в Австрії, тестів. В Австрії 3 тисячі тестів на день роблять. В Ізраїлі теж, хоча вони хочуть довести до 10 тисяч. Але це складно іншим країнам теж. Я би просив зрозуміти, швидкі тести і класичні тести на полімеразно-ланцюгові реакції – це абсолютно різні речі. Ну ось така цифра для нас, для Львова, ПЛР-тести 24 штуки будуть робити в день у Львові. Це не 100, це не 1000, це лише оця цифра. Тобто... Це для тих, кого підозра, так? Кого підозра, так. Я думаю, навіть в тих, кого підозра, цього не вистачить, тому що ми розуміємо, вчора також були заяви від центральної влади, що загалом в Україні можуть провадити там в районі 200 тестів на день. Загалом в Україні. Угу. А в США всюди проводять десятки тисяч, тому ми розуміємо, що в нас низька цифри, у нас фізично не можуть. Ну, тобто, в нас при найгіршій ситуації, якщо всі, хто буде тестувати в день, у нас буде 200 приріст, так? Де в Італії, в Іспанії тестують по 4-5 тисяч приросту. Ну, це так кожен собі може так аналітичний розум вімкнути і проаналізувати. Ну, насправді, ми не маємо цих цифр, кожного, навіть Кличко, так, вчора продовж дня говорив, у Києві 6, потім ввечері вже підняв ще на 7, але відповідно в Києві, так розумію, там напевно зараз найбільша кількість тестів, тому що відповідно і більша кількість населення. Ну, справді, в першу чергу маємо сподіватися все ж дві речі. Це наш імунітет і вірити, що імунітет кожного з нас, кожного з близьких нас зможе побороти цей вірус. Ну, а друге, це лікарі, тому що зараз вони, власне, на передовій. І вони будуть рятувати життя тим людям, яких коронавірус COVID-19 викличе певні ускладнення. У нас був голова лікарської асоціації, пан Дуда, от він правильно сказав, ми маємо зараз всі згуртуватися, і аби всі наші лікарі, попри їхні низькі зарплати, дуже часто низький рівень умов роботи, так, які ми створювали роками, вони мають розуміти, що вся держава їх підтримує. В нас ми маємо 4 медичних працівника лікарів в Тернопільській області, маємо одну медсестру в Вінницькій області, 2 медсестер в Івано-Франківській області. Тобто це ті люди, які є форпостом в битві з коронавірусною інфекцією. І, власне, дуже погано, коли вони будуть ставати пацієнтами. Насправді вони мають надавати допомогу. І сьогодні ми говоримо про ту консолідацію всіх людей, всіх можливих для боротьби. Ще би сказав одну річ про те, що ми тут говорили про ціни і про персональний захист. Щоб ви розуміли, багато лікарів звертається до нас, що немає персонального захисту, і багато лікарів самі собі за свої кошти за кордону пересилають, купляють той персональний захист, ті респіратори носять в кишені, тому що розуміють, що, можливо, прийде той пацієнт і треба буде це вдягнути для того, щоб себе оберегти. Нам треба всім сконсолідуватися так, щоб наші медичні працівники були захищені і могли якісно і добре надавати медичну допомогу. Але ми розуміємо, що з цим не все добре, тому що там, якщо навіть і лікар зможе собі сам купити, то є купа медсестер, медичного персоналу, які навіть самі не зможуть собі десь в інтернеті, на закордонному сайті ці захисти замовити. Тому все-таки ми, як медіа і журналісти, також мусимо закликати владу, щоб вони все-таки забезпечували цих лікарів всім необхідним. Тому що вже там третій тиждень ми тільки в нашій програмі в режимі карантину працюємо в різних мірах і говоримо про це щоразу, а от ну, знову ж таки ми маємо ці повідомлення про те, що нема повністю забезпечення. І насправді, якби там почалася якась ну, надзвичайна ситуація в плані поступлення хворих, то ми розуміємо, що було би складно нашим лікарям. І тому я тут просто хочу до наших слухачів ще раз звернутися, що нам не варто з цією всією інформацією легковажити в жодному разі. Я вже чула від людей інформацію про те, що, мовляв, там ці цифри, які ми бачимо з Італії, це все надумано, це все несправжнє, там насправді їх набагато менше, нас хочуть залякати. Давайте краще будемо думати, що лякати нас будуть потім, знаєте. Краще подбати про своє здоров'я і не потрапляти ані в лікарню, ані підставляти своїх рідних і близьких, а не вірити, що просто нас хоче хтось там, якась всесвітня змова проти нас. Зараз
це не на час. Перевіряти треба офіційну інформацію. Дуже добре, що ви звертаєтеся саме до тих людей, які знають з перших джерел, які... До речі, добре, що вчора включали і Зеленського, зрештою, тому що він коротко, але чітко, влучно, підкріплено субтитрами, правильними субтитрами, що важливо сказати. Оце теж було, тому що я це звернення, чесно кажучи, побачив не в нього на сторінці, не десь в Фейсбуці, а побачив у «Говорить Великий Львів». До кінця п'ятниці, 27 березня, буде закрито державний кордон та припинено усі пасажирські перевезення. Два тижні тому я закликав громадян терміново повернутися до України. Більшість, я їм вдячен, зробила це самостійно. Інших, а це понад 80 тисяч українців, ми повернули додому літаками, потягами та автобусами. Та сьогодні ми вже не маємо часу чекати. Ми опинились перед важким вибором між громадянами, які ще за кордоном, та безпекою 40 мільйонів громадян всередині країни. Наш обов'язок як держави піклуватись про кожного українця, про тих, хто не зможе повернутися у найближчі дні, подбають наші дипломатичні представництва та українські громади за кордоном. Про жодного українця, який залишиться за кордоном, ніхто не забуде. Ми поступово повертатимемо вас за кордоном, але з урахуванням епідемічної ситуації у місці вашого перебування, а також рівня забезпечення необхідними засобами та готовності медичної системи до вашої обов'язкової ізоляції. Багато хто його неоднозначно сприйняв, адже сьогодні Україна закриває кордони, неофіційні пасажирські перевезення припиняються, і багато неоднозначно справді сприймають, але що робити? Або Україна має можливості усіх перевіряти на виході з літаків, дезінфікувати одяг, як це відбувалося в Китаї, або ми закриваємо країну. Ну, це моя особиста думка, вона може бути суб'єктивна, я не претендую на істину в останній інстанції, але ми маємо бути готовими до прийняття людей. І, знаєте, зараз вже в світі масками беруть і в 15 хвилинах визначають людину, хвору чи не хвору. Як тільки Україна зможе на своїх кордонах в межах пандемії поставити ось такі пункти, обладнані перевірками людей, я думаю, ми можемо відкривати кордони, як це робить Китай. Хоча, бачите, зараз той самий Китай потрошки починає закривати знову кордони, тому що вірус імпортують тепер за меж. Ми вчора, крім того, що слухали багато різних експертів, ми включали двох важливих, як на наш погляд, мерів міст Західної України. І я пропоную почати з Олексія Каспрука, це мер Чернівців, адже саме в Чернівцях все розпочалось в Україні, дуже багато випадків і досі фіксується в цій області. На щастя, вчора з'явилася інформація, що троє з тих людей, які на Буковині захворіли, вже видужали, це люди молодого віку, і справді це гарна новина. Але тим не менше Каспрук за дуже жорсткі міри обмеження, в тому числі людей в пересуванні цими містами і містами України. Давайте послухаємо. Одним з перших звернувся до президента, до прем'єра щодо введення надзвичайного стану. Хоча виключно тому, що закон про надзвичайний стан, він дає додаткові важелі для влади, щоб обмежувати пересування людей. Якщо немає бажання чи можливості вводити надзвичайний стан, можна суттєво змінювати інші законодавчі акти, такі як закон України про захист населення від інфекції, адміністративний кодекс. Багато людей, більша частина чернівчан з розумінням ставиться до всіх обмежувальних заходів. Більша частина чернівчан абсолютно свідомі того, що не дивлячись на всі незручності, треба дотримуватися дистанції, треба користуватися засобами захисту, треба мити руки, треба сидіти вдома. Але є частина людей, яким, напевно, що як я люблю казати, знаєте, цвяхом ту оголошення, рекомендацію лікаря можна прибити на чоло, він все рівно без маски, без перчаток полізе в натовп і буде там кашляти. Також ми спілкувалися з мером Тернополя, там ситуація важка в тому, що захворіли медики. Четверо лікарів з Тернополя, зараз в них підтвердили COVID-19. І насправді це проблема, та проблема, якої варто уникати. І тут якраз очевидно, що перевіряли людей, які прийшли заражені і не мали достатнього захисту, і така ситуація сталася. Це складно і це ускладнює, в принципі, в цілій області і ситуацію. Давайте послухаємо, що казав мер. Сьогодні варто брати досвід Італії і Іспанії, де гралися в демократію, і маємо сьогодні результат. Я дуже не хотів би, щоб наші міста стали повторенням цього. Тому сьогодні треба вести максимальні засоби в
впливу для того, щоб максимально обмежити будь-яке перебування людей разом. Сьогодні лише самоізоляція, лише уникнення публічних місць може дати можливість зупинити цю нашестя цього вірусу і лікарям займатися лікуванням лише важкохворих, а не розпилятися на всіх. А сьогодні відомо, що громадський транспорт є одним із джерел перенесення інфекції. Тому навіть на спецрейсах у нас діє обов'язковий температурний скринінг, а також обов'язковий масковий режим. І я прошу вибачення всіх тернополян, я знаю, що дуже багатьом це не подобається, але це робиться виключно для того, щоб заради того, щоб упередити швидкість просування цієї інфекції. Ну тут цікавий момент. Багато хто пам'ятаєте, коли в Італії все почалося, казали, що в Італії перше вік середній дуже високий, а по-друге, що їхні люди старшого віку, пенсіонери, так, є дуже соціальними. Вони часто ходять в громадські місця, сидять в кафе і так далі, і тому подібне. Тому в Італії все почалося. У нас пенсіонери з одного боку не можуть собі дозволити ходити по різноманітним кафе, барам і так далі. Але в нас є громадський транспорт, де контактність людей і щільність людей саме старшого віку, я думаю, є не меншою, як мінімум, ніж щільність і контактність людей в італійських ресторанах. Причому, так от вже, знову ж таки, з власних спостережень, дивлячись, дуже багато пенсіонерів стоять на зупинках навіть без масок, навіть без якихось, так, навіть те, що нібито рекомендують зробити, нібито не важко це зробити. І дуже багато несвідомих людей саме от пенсійного віку, саме тих людей, які перебувають під загрозою. А дивіться, от проблема громадського транспорту існує. Я розумію, чому в Тернополі так швидко його скасували. Це ще значно більш менше місто, ніж Львів. Чому Київ не може скасувати повністю громадський транспорт? Тому що там з точки А в точку Б, тому що деякі люди будуть і точно будуть продовжувати працювати, а вони будуть йти 5-6 годин. У Львові трошки простіше, в Тернополі ще простіше. Але от про маски, а вони є в аптеках? Ну, ми розуміємо, ми молоді люди, ми в інтернеті десь знайшли, поїхали, хто має автомобіль, в якісь великі гіпермаркети знайшли. А бабця, яка ходить по своєму району, ну де так просто знайти ці маски? Ну, маєте рацію, тут теж. І насправді, от Київ, так, коли в Києві перекрили метро, коли почався цей транспортний колапс, почали знову ж таки говорити всі про економіку, про те, хто буде працювати, і як буде працювати, хто буде взагалі забезпечувати хлібозаводи, лікарні, це звичайно, само собою хлібозаводи, які стратегічні об'єкти. І оце питання економіки і економічної кризи зараз постало дуже гостро. Це однозначно. І це питання турбує не лише нас тут, а весь світ. І про це говорять світові лідери. І всі бачили, мабуть, цю заяву Дональда Трампа про те, що ліки від вірусу не можуть бути гіршими і мати більші втрати, надати нам більші втрати, ніж сам вірус. Йдеться про те, що він вважає, як президент Америки, що ті втрати, які ми понесемо після того, як поборемо вірус коронавірусу, то вони будуть більшими для американського народу і, очевидно, для світу. Ці слова сприймають неоднозначно, але вони є. Ми спілкувалися вчора з Мирославою Гонгадзе, головною редакторкою «Голосу Америки», і вона от розповідала про те, які прогнози в них в країні дають на цю епідемію. Особливої надії на сьогодні, що карантин завершиться, немає. Вашингтон, столицю Сполучених Штатів, закрили на карантин до 24 квітня. Так що кількість заражених збільшується. Досі залишається Нью-Йорк епіцентром розповсюдження вірусу, але вірус розповсюджується всюди, по всій країні. І сьогодні, до речі, головний лікар, епідеміолог Сполучених Штатів заявив, що є невелика небезпека, що коронавірус пошириться на Африку і Південну Америку, і тоді коронавірус стане циклічною проблемою. Після того, коли президент Трамп заявив, що сподівається, що відкриє країну до Пасхи, Пентагон вийшов з іншою заявою і сказав, що насправді ситуація така складна, що все може продовжуватися тут у Сполучених Штатах аж до липня. Ну, такі як прогнози. Вже. Ти нічого, знаєте, три крапки ставиш, тому що ми ж розуміємо, можливості медицини Сполучених Штатів Америки незрівнянні з тим,
що є в Україні. Хоча зараз, то, знаєте що, друзі, говорять багато про імунітет, так, тих ж самих американців, що вони ведуть от, найбільш повільний спосіб життя, найбільш нездоровий спосіб життя, їдять все на світі і пересуваються лише на автомобілях або в метро. Ну от я от бачу в наших соцмережах, написали про те, що з'явилося нове слово «ков-ідіот». Ну, тобто від коронавірус і «ідіот». Та, тобто люди, які там масово все скуповують. Я до імунітету була ще інформація про те, що в Америці там першим ділом скупили чіпси, пиво і всякі шкідливі наїдки, що не зовсім доречно і правильно. Тому така ситуація є. Можливо, українці дійсно харчуються краще, особливо десь в віддалених районах, в селах. І наші гості в студії також вчора говорили, що нас це врятує. Картопля, яку треба садити, буде йти на городи, дихати свіжим повітрям, в тому числі займатися сільським господарством, відсторонюватися від цих негативних думок постійно. Хто зна, що насправді є більш ефективним в цій всій історії? І повертаючись до внутрішньоукраїнської тематики, в нас зараз багато розмов з приводу введення, не введення надзвичайного стану. Буде він, не буде. Там 7 днів тому, якщо не помню, 6 днів тому, в суботу, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков напряму написав про те, що там потрібно вводити надзвичайний стан. Одразу інші політичні сили почали говорити, що таким чином створять міліцейську державу, і Аваков просто хоче очолити вже офіційно майже Україну. Потім минуло кілька днів, і вже навіть той самий Аваков поміняв свою думку і казав, що для надзвичайного стану жодних передумов нема. Багато чуток, що в команді Зеленського з приводу цього думки розділилися. Мали зібрати Верховну Раду спершу вівторок, потім в четвер, потім з'явилася інформація, що в суботу зберуться у подвір'ї Верховної Ради. І сьогодні свіжа інформація, що, можливо, вже і в суботу не зберуться. У нас був вчора Руслан Кошулинський в студії, і він все-таки відзначив, знаєте, попри коронавірус, політичні ігри української верхівки залишаються незмінними, і їх ніхто не відміняв, і, на його думку, зараз відміна від такої жорсткої лінії в сторону надзвичайного стану є певними компромісами з українськими олігархами. Давайте будемо послухати. Надзвичайний стан не будуть вводити, тому що олігархам це є не до потреби. Це точно так само було, як в 2014 році, коли треба було вводити воєнний стан на окремих територіях Луганської, Донецької області, і олігархи почали криком кричати, бо їм економіка закриється. Сьогодні було до потреби економіку ставити України на, скажімо, військово-медичні рельси, а замість того олігархам роздали по областях, будете курувати області. І тому зміна риторики зразу міністра Авакова, який кричав «треба-треба», міністра охорони здоров'я, який казав, що «треба-треба», вони дуже швидко зразу поміняли свою точку зору. Якщо хтось не знає, то і це офіційно, про це визнає і Ренат Ахметов, і голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Львівщиною в даних умовах курує Ренат Ахметов. Чому Ахметов і чому Львівщина? А також дуже цікаво, що в нього, крім Львівщини, Івано-Франківщини, там Донецьк і Луганськ, ці області. Тобто нас об'єднали разом. Ну, очевидно, через його підприємства, які є тут, які є на Західній Україні і є там. От так це розподілення відбулося. Впливу, мабуть. Насправді дуже цікаво, як буде відбуватися вплив Ріната Ахметова. Ну, принаймні, Рінат Ахметов говорить про те, що фонд, благодійний фонд Ріната Ахметова буде курувати Львівщину. Ну, побачимо. Насправді зараз дуже складно, тому що от після Революції Гідності, після тих всіх тектонічних сувів в Україні, розумієте, що в 20-му році, коли ще серйозніша криза накрила Україну, Рінат Ахметов став відповідальним за Львівщину. Ну, з одного боку, це доволі дивно звучить, але з іншого боку, знаєте, якщо влада не спроможна сама керувати областями, і сам президент пропонує олігархам допомогти, то це насправді великий мінус влади. Фактично якось офіційно називаючи олігархат. Ну і цікаво потім, що ці олігархи будуть мати взамін від президента. Які преференції, чи то умови, чи то просто, не знаю, не просто так все, і ми це розуміємо. Давайте послухаємо на кінець політичного експерта Юрія Ситника. Він свої версії того, як в нас з'явився коронавірус і що нам це може далі означати для нас. Нас заразили. Нас, українців, заразили, тому що не було вжито жодних адекватних заходів при перетині масовою тисячами людей кордону. Я це абсолютно чітко стверджую, ми щойно бачили ці кадри. Що таке перевірити температуру? Тут є лікарі, які підтвердять, що
цей стан, коли хороба себе не проявляє, інкубаційний період, він триває щонайменше 2 тижні. Тобто міряння температури нічого не дає. Друге, які заходи вжила поліція для того, щоб контролювати добровільний карантин чи те, що люди самоізолювалися? Ніяких заходів не було. Ми бачили кадри, ми читали інтерв'ю журналістів, які брали інтерв'ю в транзитників, які приїхали з Польщі і гуляли Львовом. Ну, бачите, все як завжди. Ми, українці, сильна нація, і ми маємо сподіватися лише на себе. Я вже в цій студії про це говорив, це в 2014 році. У нас була слабка армія, завдяки волонтерам вона стала сильною. У нас зараз недостатньо сильна, можливо, медицина, але я думаю, завдяки спільним зусиллям, спільним фондам, тому що, вже бачите, влада абсолютно не цурається, просто офіційно заявляє, допоможіть медицині. І це вже, насправді, коли це про це говорить і створює фонди, органи влади, це з одного боку і доволі дивно, хоча б офіційно могли таким не займатися. Але тим не менше, я думаю, що всі разом ми маємо розуміти, що єдина надія на нас самих. А тим часом вже 217 офіційно підтверджених заражень коронавірусом в Україні. Психологічний такий, знаєте, як нас люблять казати, бар'єру 200 людей вже перетнули. Вранці було, самого ранку було лише 196, вже 217, так, нова інформація. Ось, так що на такій все-таки оптимістичній ноті будемо завершувати сьогодні наше пост-шоу. Я бажаю вам здоров'я, вже вам наснаги, ну і будемо робити свою роботу, тому що від журналістів залежить поінформованість нашого суспільства. Наталка Струк і Віталій Крутяков були у мене в гостях. Дякую. Дякую тобі, бережіть себе, кажемо нашим слухачам. Будьте здорові!